20 травня на аеродромі «Гайок» проходили змагання відкритої першості міста Біла Церква серед учнівської молоді з авіамодельного спорту, радіокеровані моделі. Змагання проводили з метою стимулювання творчого, інтелектуального, духовного, фізичного розвитку, підвищення спортивно-технічної майстерності дітей, задоволення їх потреб у творчій самореалізації. З метою подальшого розвитку, вдосконалення, популяризації та пропаганди науково-технічної творчості, зокрема авіамодельного спорту, який у нашому Ставищенському районі активно розвивають, вдосконалюють на базі авіамодельного гуртка Центру дитячої та юнацької творчості, очолює який Борис Поліщук. Варто зазначити, що уже рік поспіль гуртком опікується спонсором, яким є ТОВ «Ропа Україна». Керівництво товариства турбується про те, щоб відвідували авіамодельний гурток і учні сільських шкіл, зокрема Полковничого і Плоского, тож здійснюють підвіз дітей. Забезпечують діяльність гуртка необхідними для роботи матеріалами. А наразі забезпечили участь юних авіамоделістів у першості міста Біла Церква з авіамодельного спорту, де змагалися в таких категоріях, як пілотажні моделі, напівкопії, радіошвидкісна модель, експериментальна модель. Змагалися 8 команд з Білої Церкви, Сквири і Ставище. Вже не вперше наші авіамоделісти повертаються зі змагань з призовими місцями. Не став винятком і нинішній рік. Авіамоделісти Ставищенського центру дитячої та юнацької творчості посіли третє місце у категоріях «Напівкопія», «Експериментальні моделі» і третє – «Командне місце». Молодці! Вони щораз досконалюють свою майстерність під професійним керівництвом свого наставника Бориса Борисовича. А маючи таку надійну і суттєву підтримку ТОВ «Ропа Україна», впевнено крокують вперед назустріч великим перемогам. Дякуємо, Ропі!